Під стінами Одеської облдержадміністрації зібралися люди. Вони виступали з акцією протесту щодо призначення главою облдержадміністрації Андрія Андрейчикова. У своїх руках тримали плакати з написом «Ні хлопчику Маркова» та «Перестаньте ділити місто». Одеська компанія співпрацює з людьми, які відносяться до партії родини Ігоря Маркова. Этот человек родился в Приднестровье, вырос в Приднестровье, до сегодняшний день торгует в Приднестровье. Человек, о котором никто ничего не знает. Хватит издеваться над нами. Дайте нам 3 кандидатуры нормальных, адекватных людей, которые знают эту область. И народ будет выбирать, люди будут выбирать. Ми просто від цього устали. Учасниця акції Яна Тітаренко розповіла про подальші дії громадських діячів. Зі всіма патріотичними громадськими організаціями міста Одеси ми створюємо так званий штаб. І ми маємо на меті не допустити сюди людину, яка не буде погоджена з громадськістю міста Одеси, яка буде мати корупційний або невідомо який шлях до цієї посади. Ми хочемо бачити тут людину, яка вже працювала в Одеській області або в місті Одесі, яка має нормальну репутацію. Учасники акції тримали плакат «Так, Ольга Квасніцька». Її, депутатку міської ради, вони пропонували призначити на посаду глави облдержадміністрації. Я знаю, що було обращення офіційної публічно-общественних організацій активістів відносно моєї кандидатури. Я хочу вам сказати, що у мене є амбіції служити людям. Де я повинна бути? Пространство мене веде. Меня ведут люди. Если так нужно будет, естественно, я буду выходить и делать эту работу. Не важно, где я нахожусь сейчас, важно то, что я хочу, чтобы нас с вами услышали. Юлія Лобурак, ЮА Одеса.